бідолашна стрілка потрапила в пастку. Коли ми підбігли до будинку, стрілка зіщулено сиділа біля порогу вхідних дверей. Смагові вівчарки насувалися на неї, радісно вишкіряючи свої лискучі ікла. Я не бачив жодного порятунку. Цієї миті з-за рогу будинку з'явився рудуватий кіт. Ну, ви теж чудово знаєте, що собаки ганяються за котами. Але цей кіт був цілком інакший. Це була якась почвара. Він майже не нагадував кота. Скидався радше на хижого звіра. Щойно він помітив трьох вівчарок, як його шерсть настовбурчилася, і він став схожий на надувну руду пантеру. Випустивши кігті, він засичав, наче якесь нічне страховисько з фільму жахів, і кинувся на смагових псів. Не минуло й двох секунд, як ті пощезали, підібгавши свої хвости. Ми з Тіною обмінялися посмішками. Навіть стрілка виглядала втішеною, аж поки почвара не кинулась на неї. Не встигли ми отямитися, як кіт стрибунув на стрілку. На якусь мить здалося, що ця бісова котяра роздере її на шматочки. Але стрілка сховала в рукаві козирного туза. Собаки, звичайно, не мають жодних рукавів, але ж ви, мабуть, зрозуміли, про що йдеться. Якби, скажімо, стрілка мала рукави, то саме там вона заховала б козирного туза. Стрілка обернулася, і це було справді вражаюче, скочила з порога прямо у відчинене вікно. Кіт стрибнув за нею, і всередині миттєво зав'язалася бійка. Я почав нечутно молитися, хоч би нічого не сталося з татовим телефоном. Тіна розгублено зазирала у вікно, а я почав грюкати у вхідні двері. «Що там діється?» – крикнув я, і далі щосили гупаючи кулаками, але не отримуючи жодної відповіді. «Не знаю. Я бачила, як полетіло щось велике. Може, це був кіт?» Але мені чогось здається, що ця мобілка твого тата, яка стала аж надто мобільною. Це все. Я мусив щось робити. Відштовхнувши Тіну, я побачив стрілку і кота, що викотилися шкереберті з кімнати. Я поліз у вікно. Мушу її забрати. А якщо хтось прийде? Занепокоїлася Тіна. Та нікого там немає. Я мушу врятувати татову мобілку, поки її не розгаратали вщент. Тіна завагалася лише на мить. «Я з тобою», – вирішила вона і полізла теж. Скрізь на килимі валялися клапті шерсті, чорні та руді. Я помітив шматочок пластмаси, і моє серце провалилося кудись у п'яти. Де й заховалося – скавуляче від жаху. «А тут ось іще один кавалок», – люб'язно підказала Тіна, тримаючи в руках великий, але цілком непридатний уламок колишньої мобілки. «Ну, принаймні, тепер знаємо, що то був не кіт», – додала вона. «Для того, щоб знайти стрілку, достатньо було попрямувати туди, звідки долинав гармидер». Виглядало на те, що десь на горі якраз розпочався третій раунд бою між тваринами. Було трохи моторошно скрадатися чужою хатою, але я не мав коли цим перейматися. Ситуація була критична. Якщо татову мобілку не вдасться відремонтувати, я опинюся в лікарні. Щойно ми стіною видряпалися вгору сходами, як ніби за помахом чарівної палички відчинилися двері, і там з'явилася жінка.
обгорнута рушником. Її обличчя було вкрите густющим шаром білого крему, а на голові стирчали бігуді. Вона мала такий химерний вигляд, що я закляк на місці і заверещав. Так само вчинила й вона, хіба що верещала значно пронизливіше за мене. Навіть стрілка і кіт завмерли, щоб побачити, чого щинився гвалт. Жінка схопила першу річ, що трапилася їй під руки. Це був кошик для брудної білизни загрозливого розміру, і кинулася на нас, лементуючи, немовби вождь червоношкірих, який знімає скальпи. Я був нажаханий, і Тіна також. Вона смикнула на себе двері до найближчої кімнати, заскочила туди разом зі мною і рвучко зачинила двері. Я вже за секунду зрозумів, що Тіна зробила величезну помилку. Це була не кімната. Ми зачинилися в комірчині. В комірчині з віниками. Там було темно. Дверям бракувало всередини ручки, і жодного виходу назовні не існувало. Я сповз на підлогу і охопив руками голову. «Чудово, Тіно!» – пробурмотів я. «Гарна робота!» Здавалося, минула ціла вічність, поки нас визволили. З того боку долинули голоси, і двері відчинилися. Я незграбно видобувся назовні, мружачись від яскравого денного світла, і потрапив прямо в руки поліцая. «Так-так-так», – вишкірився сержант Смах. Раніше я думав, що тільки в поганих фільмах поліцаї кажуть «так-так-так». А може, це й був поганий фільм? Ну, принаймні для мене. «Ми піймали на гарячому двох дрібних злодюжок. Проникнення на чужу приватну територію з метою крадіжки». Це тягне на років 5 тюрми. «Слухайте», – почав я, – «це все помилка. Моя собака забігла...» «Твоя собака?» – розреготався сержант Смах і обернувся до жінки. «Він це й минулого разу казав. І завжди звинувачує свого песика». «Там не було жодної собаки», – заперечила жінка. «Лише ці двоє на моїх сходах!» «Та ні, вона була!» – утрутилася Тіна і спробувала пояснити. Але сержант не мав бажання все це вислуховувати. І нас відвезли до поліцейської дільниці, де спочатку демонстративно зняли відбитки наших пальців і таке інше, а лише потім зателефонували додому. За нами прийшов тато. А він був не вельми втішений. Щиро кажучи, йому дуже правдоподібно вдалося зобразити виверження вулкану на двох ногах. Це сталося тому, що стрілка вже встигла повернутися додому. Разом із половинкою мобілки, що так і висіла на її нашийнику. Та жінка врешті-решт вирішила зняти з нас звинувачення. Мабуть, зрозумівши, що повернення додому разом із татом виявиться значно гіршим покаранням за тюремне ув'язнення. Гадаю, що в тюрмі я почувався б набагато безпечніше. Єдиним позитивним моментом було те, що тато, довідавшись про участь у цій халепі Смагових ельзаських вівчарок, люто накинувся на сержанта. Тато не менше за мене ненавидів смагових псів. Ось так воно. Уже двічі протягом тижня я потрапляв до поліції. Я й далі мав гуляти зі стрілкою. А татові заборгував тепер мільйони фунтів за його розтрощену мобілку.
життя прекрасне. Еге ж? Іноді батьків не зупинити, правда? Вони заводяться і накручують себе дедалі більше, більше, більше. Татові, здавалося, ніколи не остогидне ця тема. Ну, перша година була, звичайно, найгірша. Знаєте, як це буває? Ми всі через це проходили. Я ніколи не міг збагнути, чому розлючені люди так репетують. Ну, який у цьому сенс? Зазвичай вони і так стоять біля самісіньких ваших вух. Тому навіщо ще й кричати? Тато добряче наговорився і наверещався. Мама також. І цю лайку я мав насолоду вислуховувати у високоякісному стереорежимі. Я навіть не міг нічого сказати на своє виправдання. Та й що мені було казати? Я просто дав мамі з татом нагоду випустити пару. І терпляче чекав, коли вони вгамуються. Але тоді вони почали ще більше репетувати, бо їм здалося, що я їх не слухаю. Я вам кажу, навіть гренландські ескімоси були б уже по горло ситі їхнім лементом. «Невже тобі ані трохи не соромно?» без перестанку перепитував тато. А колір його обличчя мінявся з червоного на фіолетовий, тоді на білий, а потім знову на червоний. То, звичайно, мені було соромно. Я вже разів 50 просив мене вибачити, але ж цього було явно замало. Я хотів сказати, чуєш, тату, я можу хоч мільйон разів вибачитися, але ж твоя мобілка від цього не запрацює. Проте внутрішній голос виразно підказував мені, що цього аж ніяк не варто говорити. «Ну, мусиш тепер заплатити за новий телефон», – зловтішно прогарчав тато. «І звідки тільки у батьків беруться такі божевільні ідеї? Я ж навіть близько не мав таких грошей, щоб заплатити за мобільний телефон. Я б їх не зміг назбирати, навіть якби гуляв зі стрілкою до самого Різдва. Окрім того, усі свої кишенькові гроші я отримую насамперед від мами з татом. Звідси логічний висновок, що вони все одно б купували мобілку за власні кошти. І знову внутрішній голос рішуче порадив мені не говорити цього батькам. На щастя, мама запитала у тата, чи був телефон застрахований. І виявилося, що так. Це означало, що татові достатньо було лише подзвонити до страхового агентства і розповісти їй про стрілку, що втекла разом з мобілкою, або про котяру-монстра, що зжер цю мобілку. І йому б там покрили вартість нового телефону. Тато дуже втішився, коли це усвідомив. Адже він, мабуть, і так добре розумів, що мені немає звідки взяти гроші. Ну, з іншого ж боку, він і далі був роздратований, бо вважав, що я занадто легко відкараскався. «Як довго ти випробовував цю свою ідіотську ідею?» – запитав він. «Ну, десь півгодини». «Півгодини?» Чергове татове виверження. Я почав думати, що якби можна було якимось чином під'єднати тата до електростанції, завдяки його виверженням вироблялося б достатньо електроенергії. Достатньо, щоб освітити пів країни. Уявіть собі,
Люди сиділи б удома, а коли світло починало б тьмянішати, хтось би гукав: «Агов! Щось гасне світло! Підіть на хтось і штурхніть Треворового тата! Воно знову засяє!» «Півгодини!» – повторив тато. «Та ти знаєш, скільки коштує півгодинна розмова по мобілці?» «Ой, це також мене постійно вражає. Мені 11 років. Невже тато насправді думає, що мені відома вартість його телефонних дзвінків?» Щоб довго не переповідати його лайку, скажу лише, що тато вирішив, ніби ці півгодини коштували принаймні 5 фунтів, які я мав би відшкодувати. Тато трохи вгамувався, вигадавши мені покарання, і залишив мене у спокої. Нарешті. Отож, бо я втратив іще 5 фунтів. Тепер мені вже бракувало принаймні 10 фунтів, які я мав заплатити за собачі галети і телефонний рахунок. А я так досі нічого й не заробив. Я вирішив на якийсь час залягти на дно. Знаєте, як то буває, коли на ваших батьків нападає настрій звинувачувати вас у всьому? У мами закінчився йогурт – моя вина. Тато не міг знайти свою шапку для гольфу – і це моя вина. Машина не заводиться – знову моя вина. Вони люто на мене зиркали і бурмотіли: «І що той хлопець вичворив знову?» Я ладен був зірватися на ноги і визнати: «Так, це я зробив. Не знаю, що за гець мене вкусив. Мабуть, я вже таким поганющим народився. Це я налив йогурту у татову шапку для гольфу, а тоді запхав її до бензобаку машини». Ну, зрозуміло, що я мовчав, як миша. Я кілька днів не бачився стіною і сам вигулював стрілку. А це була справжнісінька мука. Я просто впадав у відчай. Минула половина канікул, а я так і не приборкав стрілку. Мало того, я ще й довідався, яку гидоту вихлюпнув Чарлі Смах до бляшаного корита. Це була жаб'яча ікра. На пінистій поверхні води погойдувалися великі, драглисті шматки сірої напівпрозорої речовини. Я стояв і дивився, уявляючи, що треба буде лізти в це бридке, липуче місиво. Ну, Чарлі не міг такого зробити. Це шахрайство. Я мушу сказати Тіні. Дорогою я наштовхнувся на Чарлі. Вірніше, це він наштовхнувся на мене. «Привіт, коханчику! Біжиш до своєї дівчинки?» Ну і буйно має Чарлі фантазію. Ну просто смішно. Я подивився йому прямо в очі. «Ти був на полі?» «Ну?» «Ти накидав у ванну жаб'ячої ікри?» «Ніколи в житті. Мабуть, її там залишили жаби». «Які жаби? Я бачив на полі тільки одну жабу, яка штовхала візочок для продуктів, і там було відро з жаб'ячою ікрою». Спочатку Чарлі аж здригнувся. «А де ти був? Я тебе там не бачив». А потім він вишкірив зуби. «Ну і що? Якщо це я зробив?» – зухвало кинув він. «Що ти тепер збираєшся робити?» Він підступив ближче і навис наді мною. «Чи ви зауважували, що коли хтось далеко від вас, можна цілком відважно дивитися їм в очі? Мабуть,
Це тому, що здалеку вони видаються значно меншими. І вам тоді не так страшно. На жаль, що ближче вони підходять, то більшими стають. А Чарлі Смах цієї миті виглядав страшенно великим. «Це шахрайство!» – заявив я і раптово побачив вихід із ситуації. «Ти нас обдурив! Отже, угода розірвана. Ми не станемо купатися в цій старій ванні!» Чарлі склав на грудях свої здоровенні лапи. «Мені начхати!» – глузливо мовив він. «Бо якщо ви не захочете туди лізти, я візьму і сам вас запхаю. Ясно?» Він схопив мене за плечі і підняв на сантиметрів 20 угору над тротуаром. Я відчув, як його пальці, немов залізними лищатами, стисли мої хирляві рученята. Моє серце вискакувало з грудей. Я вже встиг подумати, що з мене зараз буде полуничне варення. Чарлі уперся своїм жирним прищавим обличчям прямісінько в моє. «Ти мене зрозумів?» – усміхнувся він і жбурнув мене назад на землю. А тоді пішов собі. Я був не в надто гарному гуморі, коли прийшов до Тіни. А коли закінчив розповідати про Чарлі, її настрій теж зіпсувався. «Жаб'яча ікра?» «Ага, жаб'яча ікра. Раніше її там не було, а зараз усе аж булькає від тої ікри». Тіна обурилася. «Та він не мав права цього робити!» – крикнула вона. «Це порушення Женевської конвенції! Ми віддамо його до Європейського суду з прав людини!» Я понуро кивав головою. «Еге ж, не мав права. Але зробив. Ось у чому лихо». Після нещодавнього зіткнення з Чарлі я був переконаний, що ми не маємо жодного шансу утекти від нашої долі. Хіба що схочемо стати свіженькими порціями полуничного варення. Я думав, що життя гіршим не буває. Стрілка залишалася неприборканою, а ми були приречені утопитися в жаб'ячій ікрі. «А ще мене дістає, – буркнув я, – що всі вважають, ніби ми закохані. Думають, що ти моя дівчина». «Ну, тебе це не повинно аж так дратувати, – зазначила Тіна. «Ну, але ж ти знаєш, про що йдеться. Вони всі придурки». «Ага, – тихенько сказала Тіна. А її обличчя мало якийсь дивний вигляд, ніби вона усміхалася. Але ж вона не усміхалася. Принаймні, не вустами. Ну, якщо ви мене розумієте». «Вище носа!» – підбадьорила вона. «Ти такий песиміст? Ми ще не програли парі. І з 30 фунтів ще щось залишилося. Я оце думала про стрілку, і в мене з'явилася ідея». «Що? Адже Тіна – організатор. Це я – джерело ідей. Я з підозрою глипнув на неї. Ну, і що ж це?» «Ну, правду кажучи, це була гарна ідея. Я завжди знав, що нам якось треба скористатися стрілчиною швидкістю. Ну, з роликами було б усе гаразд, якби не та халепа, що ні ролики, ні собака не мали жодних гальм. А от Тіна придумала, що ми використаємо наші велосипеди, які принаймні мають гальма, та її скейтборд».
Але ж ми не зможемо прив'язати стрілку до скейтборда, завагався я. Вона мусить бігати. Та я й не збираюся прив'язувати її. Я прив'яжу до скейтборда її мисочку з їжею. Всипане ластовинням тінене обличчя розтяглося в широченній усмішці. Ми потягнемо за собою скейтборд, а стрілка бігтиме слідом. Класно, погодився я. Треба тільки триматися подалі від великих вулиць. Можна скористатися тією стежкою довкола поля. Побігли. Ми хутко заскочили до мене додому, забрали стрілку, її мисочку, якісь харчі і мого велосипеда. А тоді подалися до поля. Я дав нагоду Тіні всім цим керувати, бо це ж була її ідея. Мені і так доводилося обіруч хапатися за стрілку, котра натягувала шворку і відчайдушно намагалася дотягтися до собачої їжі. Тіна взяла шнурок, прив'язала мисочку до скейтборда і насипала туди повнісінько м'ясистих шматочків. Тоді вона причепила до скейтборда мотузку, що тяглася від її велосипеда. «Почекай, поки я трохи від'їду, а тоді відпускай стрілку», – звеліла вона. Тіна сіла на свого велосипеда і поїхала. Я зачекав пару секунд і відчепив шворку від нашийника. Стрілка зірвалася з місця, неначе зголодніла крилата ракета. Я скочив на велосипед і понісся слідом. Усе чудово спрацювало. Тіна мчала попереду, тягнучи за собою скейтборд, а стрілка бігла позаду, намарно намагаючись упіймати свою миску. Її язик висолопився мало не на півкілометра. Я зі свистом мчав стежиною вслід за ними. «Класно!» – вигукував я. «Не зупиняйся!» Якийсь час стежина стелилася поруч з дорогою, відділена від неї лише тонесенькою смужкою трави. Ми хутко мчали вздовж неї. Аж тут на дорозі з'явилася поліцейська машина, що швидко порівнялася з нами. Віконце опустив сержант Смах. «Ей, що це ви тут виробляєте?» – гаркнув він, і враз пронизливо заревіла сирена. Тіна мало не вистрибнула з власної шкіри і крутанула в бік кермо. Скейтборд різко нахилився в тому ж напрямку. Собача мисочка злетіла в повітря, шурхнула у віконце машини і гепнулася догори дном прямо на потилицю сержанта Смага. Ніби цього ще не вистачало, стрілка стрибнула за нею слідом. Вона заскочила у вікно і миттєво стала поглинати собачу їжу. Хоч більша частина шматків ще й досі рясно, мов приклеєні, вкривали сержантову голову. Ну, на жаль, він і далі намагався керувати машиною. Якийсь час йому це вдавалося, хоч стрілка постійно стрибала в нього на колінах, чавкаючи й облизуючи йому обличчя. Та зрештою їх зупинив густезний живопліт і глибоченький рів. З пробитого радіатора клубочилися цілі хмари диму. Сирена востаннє відчайдушне вискнула і завмерла. Сержант Смах почав вибиратися назовні, розмахуючи руками, немовби божевільний вітряк, у марних спробах відчепитися від стрілки. Я зиркнув на Тіну і зауважив, що вона виглядала точнісінько, як і я, заціпенілою з жаху. Цього разу тюрми було вже не уникнути. А скінчилося все тим, що ми з Тіною ще раз потрапили до поліції. Тільки цього разу мусили дочекатися прибуття другої поліцейської машини та ще й аварійного евакуатора.
Сержант Смах звелів заарештувати стрілку, скейтборд і собачу миску. «Це все документальні свідчення», – похмуро буркнув він. «Пане начальнику, там у вас за вухом кусень м'яса», – підказав один з поліцаїв, підморгуючи мені. «Ну, я відчув себе трошечки краще. Ну, не те, щоб зовсім добре, але принаймні хоч хтось був на моєму боці». Тато знову мусив прийти і визволяти нас. Я думав, що він розгнівається на мене. Але вийшло так, що майже всю свою лють він вихлюпнув на сержанта Смага, який саме сушив волосся, прийнявши душ і переодягнувшись. Тато заявив, що, перше, йому вже остогидло забирати нас з поліцейської дільниці. І, друге, немає жодного порушення закону в тому, щоб тягти за велосипедом собачу мисочку. І, третє, взагалі в усьому винен сам містер Смах. Якби він не крикнув і не включив сирену, Тіна не звернула б у бік. «Мене звати сержант Смах, а не містер», – заревів сержант. «Ваша собака щойно розтрощила мою машину. Вона хотіла відгризти мені голову. Якщо ви не здатні її контролювати, я накажу поквитатися з нею». «Не маєте права», – огризнувся тато. «Якщо вже й треба з кимось поквитатися, то це з вами». «Справді?» – зарепетував сержант Смах. «Я ще не втратив глузду. А от ваша собака хвора на сказ. Вона цілком скажена, як і вся ваша родина. Ролики, мобілки, скейтборди, собачі миски. Ви всі не сповна розуму. Ще хоч одна така історія, бодай однісінька, і я приб'ю вашу собаку, не встигнете навіть попрощатися з нею. Ще будете дякувати долі, що я не покінчив з усією вашою сімейкою. Забирайтеся геть!» Якось химерно. Тепер, коли стрілці загрожувала смерть, всі стали її гладити і захищати. Вона завжди завдавала купу прикрощів, але ж була такою жвавою, веселою. І, ну, варіаткою, а ми її за це любили. Ми не хотіли її втратити. Мама з татом дуже лагідно говорили до неї. І ця скрута, в якій вона опинилася, об'єднала всю нашу родину. Нас дратувала така несправедливість. А я хотів довідатися, чи існує Європейський суд з прав собаки. Тато навіть годував її додатковими порціями харчів. Ну, звичайно, це все не вплинуло на її поведінку. Вона й далі залишалася хвостатим гавкотливим пеклом на чотирьох лапах. Ми всі виявляли до неї надмірну турботу. Я боявся виводити її на двір. Я думав, що сержант Смах або Чарлі, або їхні вівчарки можуть скочити на нас будь-якої миті. Ми з Тіною були цілком пригнічені. Канікули майже закінчувалися. І нас неминуче мали заарештувати. Або примусити скупатися в кориті, повному жаб'ячої ікри та іншої мерзоти. Нам було не перемогти. Проте стрілка мусила бодай колись виходити на прогулянку. Тож ми крадькома вибиралися на поле вечорами, сподіваючись уникнути смагів. Аж ось за 2 дні до кінця канікул мені на полі засяяв промінчик надії. Якщо чесно, це був не зовсім промінчик, а купка всілякого мотлоху,
що його хтось залишив на краєчку поля. Це був старий килимок для сходів, уламки дошок і ще якісь металеві циліндри. Не маю зеленого уявлення, для чого були потрібні ті циліндри. Але тільки-но я їх побачив, як мені в голову стрельнула просто неймовірно класна ідея. Я схопив Тіну за плечі, щоб вона зупинилася. «Усе гаразд!» – вигукнув я. «Нам уже ніколи не треба буде вигулювати стрілку!» «На це якось пов'язане з мобільними телефонами?» – поцікавилася Тіна. «Ха, вона мені зовсім не довіряє». «Ні», – заперечив я, хапаючи кілька металевих валиків. «Ми збудуємо собачий тренувальний апарат». «Що?» «Собачий тренувальний апарат для бігу». «Я розумію, Тревор, що таке тренувальний апарат, але ти плануєш побудувати його з килимка для сходів?» «Спочатку скажи, який ти розумний, Треворе?» «Ти дуже розумний, Треворе. Ти найрозумніший Тревор у світі». «Я знаю. Послухай, ми приладнаємо ці металеві циліндри до країв дерев'яних дошок. Дошки триматимуть циліндри на місці. Килимок обмотаємо довкола циліндрів. І зробимо так, щоб килимок рухався довкола них. Тоді поставимо стрілку на килимок, вона по ньому бігтиме, а нам не потрібно буде навіть виходити з хати». «Мушу зізнатися, що іноді я дивую сам себе. Я не якийсь там мудрагель або що. Ну, принаймні, я так не вважаю. Але що довше я міркував над цією ідеєю, то геніальнішою вона мені видавалася. І не тільки стрілка матиме змогу порухатися, але й усе це можна влаштувати вдома, куди не зможуть потрапити смаги. А отже, вона буде в цілковитій безпеці. Жодних тобі собачих харчів, жодних мобільних телефонів. Навіть мої батьки були б захоплені. Можливо. Хоч я й вирішив одразу їм усього не казати. А чи помічали ви, до яких вибриків іноді вдаються ваші власні мізки? Тобто, я нібито мав би вже знати, що жоднісінька з наших ідей не спрацювала так, як ми очікували. І в результаті більшість часу ми провели в поліції. Тіна не виглядала надто захопленою. На її думку, існували деякі перешкоди. «А як ми зробимо, щоб килим рухався довкола?» – запитала вона. Я усміхнувся і відчув тепло у грудях. Це була найбільш приголомшлива частина цілого плану. «Легко. За допомогою маминого гімнастичного велосипеда». «Чого-чого?» «Маминого гімнастичного велосипеда. Треба просто під'єднати один з металевих валиків до заднього колеса, а тоді сідати на великий і тиснути на педалі». Тіна аж присвиснула. Я знав, що ця ідея її приголомшить. Була вона прекрасна у своїй простоті. «Це справді розумно, Треворе», – визнала Тіна. «А твоя мама не буде проти?» «Та вона й не знатиме. Вона пішла на аеробіку. Потім у неї фітнес-центр. Та вона ще 100 років не повернеться. Тато в гольфовому клубі. Поки вони прийдуть додому, все вже працюватиме як по маслу». Ми позбирали всі потрібні деталі і побігли до мого будинку. Стрілка несла в зубах скручений килимок для сходів. Хе, якби ж то вона знала, що ми з ним зробимо. Спочатку було просто.
Ми прилаштували циліндри до країв двох дерев'яних дошок. Трохи важче було обмотати їх килимком. Я обрізав його до потрібної довжини, а тоді ми вдвох сіли і зшили докупи кінці, щоб зробити таку собі безперервну петлю або хомут. Було нелегко під'єднати мамин гімнастичний велосипед до одного з циліндрів. Ми спробували зробити це шнурком, але той постійно рвався. Тоді в мене з'явилася ідея. Ха, я ж вам казав, що я – джерело ідей. Якось я був з мамою в машині, коли там порвався ремінь вентилятора двигуна. Мама тоді вчинила дуже розумно. Вона зняла свої колготки і використала їх замість подертого ременя. Цього вистачило, щоб ми доїхали до найближчої автомайстерні. Тіна висловила припущення, що мама буде не вельми задоволена тим, що я зроблю з її колготами. «Та в неї їх 100 штук!» – відмахнувся я. «Вона може їх натягти на всі лапи велетенської стоніжки, і все одно залишиться ціла купа. Потримай-но, а я зав'яжу вузол». Ось і все. Ми закінчили. Відступили на крок і помилувалися нашим апаратом. Він виглядав трохи чудернацько з тими маминими колготами і килимком, прикрашеним квітчастими візеруночками. Тіна вилізла на гімнастичного велосипеда і почала крутити педалі. Килимок зрушив з місця. «Працює! Класно! Все працює! Швиденько, де та стрілка?» Собака міцно спала на кріслі, нічого не підозрюючи. Це також було досить дивно. Мабуть, забагато гасала на полі. Я кинувся до стрілки, заніс її до тренувального апарата і поставив на рухому доріжку. Вона зістрибнула з неї геть. Я схопив її в оберемок і поставив назад. Вона знову зістрибнула. «Нічого не виходить». Вона не хоче тут залишатися. Слухай, ну, запускай доріжку, а коли набереш швидкості, я поставлю на неї стрілку. Вона відразу все збагне. Тіна натисла на педалі. І незабаром циліндри завертілися, а килимок закружляв довкола них. Я нахилився над доріжкою, тримаючи стрілку, і очікував належної миті. «Ще швидше!» – крикнув я. Тіна зігнулася над кермом і почала так завзято крутити педалями, немов би брала участь у змаганнях Тур де Франс. Квіти на килимку злилися в одну коричневу пляму. Він завертівся швидше і швидше. І ось настала ця мить. «Гулі-гулі!» – крикнув я, жбурляючи стрілку на доріжку, що рухалася і стрекотіла. Стрілка спантеличено вискнула, потрапивши на килимок, і миттєво зіскочила з нього задом наперед. Вона зі свистом вилетіла крізь двері, зі швидкістю ракети перетнула кухню і врешті-решт застрягла своїм задом у відчиненій пральній машині, яка, на щастя, не працювала. Стрілка спантеличено втупилася в мене, немовби запитували, як це я опинилася в такій ось позиції. Її передні лапи міцно впиралися в підлогу, але задок був намертво затиснений у пральній машині. Я підбіг і якомога обережніше спробував її звідти визволити. Але це було зробити не легше, ніж витягти з каменя меч короля Артура. «І що тепер?» розгублено знизила плечима Тіна. «Вона застрягла», – повідомив я. «Мусимо її витягти. Потрібна допомога». Тіна знову знизила плечима. «Яка допомога?» – запитала вона. «До кого звертатися? До слюсарів? Механіків? Пожежників?» «Пожежників!» Я стрибнув до телефону. «Вони знімають з дерев котів і таке інше, правда?» «Ну, може, вони і собак витягають з пральних машин?»
Це мені здалося цілком логічним. Пожежники прийдуть і миттєво визволять стрілку. Але тут ми знову наштовхнулися на невеличку проблему. Я хотів зателефонувати до пожежної охорони і перекинутися кількома словами на тему застряглих собак. Але для цього треба було набрати номер 01. Мені негайно відповіли, і я сказав: «Розумієте, нічого страшного не сталося, але…» І відразу ми почули: «Дзінь-бом, дзінь-бом, дзінь-бом!» Яке жахіття! Біля будинку з вищанням зупинилися дві пожежні машини. А вже за мить у хаті була ціла купа пожежників, які розкручували шланги і тупотіли вгору сходами з сокирками в руках, готові розтрощити будь-які двері. «Де горить, хлопче?» – крикнув шеф пожежної служби. «Та то не зовсім горить», – пробурмотів я. «Просто у пральній машині застрягла собака». Я показав на стрілку. Шеф пожежної служби був дуже досвідчений і одразу оцінив ситуацію. «Гаразд, хлоп'ята!» – заревів він. «Потрібні ріжучі інструменти, плоскогубці і трохи жиру. Але швиденько! Маємо тут мороку з собакою. Обережно, не пораньте її!» Тіна визирнула у вікно. «Здається, Треворе, ти маєш купу галасливих сусідів». І дійсно, вулицю заповнили з півсотні осіб різного віку, кольору шкіри, габаритів, і всі вони пильно в нас вдивлялися, перемовляючись між собою. І саме тут приїхала додому мама. Дорогу біля будинку заблокували дві пожежні машини, що, мов скажені, блимали помаранчево-синіми мигалками. З кожнісінького вікна звисали шланги, а в двері то забігали, то вибігали пожежники. Мама влетіла в хату, здійнявши більше галасу, ніж усі пожежні сирени. «Де вогонь? Моя хата горить! Чи всі живі?» Шеф пожежної служби спробував її заспокоїти і посадив у крісло. «Не турбуйтеся, мадам, нічого не горить, просто ваша собачка застрягла у пральній машині». «Стрілка!» – закричала мама, зриваючись на ноги. «Її затягло в машину, вона втопиться! Ой, бідне собача, витягніть її!» «Усе гаразд!» – пояснив шеф пожежної служби, знову її заспокоюючи. «З нею все добре, машина не працює. Там тільки застряг її задок. Ми зараз усе полагодимо». Цієї миті один із пожежників крикнув: «Вона вже вилізла, шеф! Повний порядок!» І стрілка закружляла довкола, захоплено гавкаючи, підстрибуючи, намагаючись лизнути всім обличчя і взагалі маючи цілком бадьорий вигляд, на який зовсім не вплинула її маленька пригода. Пожежники почали реготати. А стрілку, мабуть, ще ніколи так багато не поплескували по спині, відколи вона народилася. Мама пригостила всіх чаєм. Після цього вони знову посідали у свої розкішні машини і поїхали назад, трублячи в гудки. Усміхнена мама помахала йому слід рукою, а тоді зайшла до хати, загрозливо грюкнувши за собою дверима. Вона глянула на свій гімнастичний велосипед, колготи і старий килимок для сходів. Я відчув, що вона здогадалася про зв'язок між цією химерною конструкцією посеред кімнати і стрілчиним ув'язненням у пральній машині. «Ну, що ж», – просичала вона, – «розказуй, Треворе, але все на чистоту». Моє серце пірнуло вниз, немов Титанік, але так стрімко, що ніхто не мав нагоди врятуватися. «Це була моя ідея, місіс Ларкі», –
сказала Тіна, дивлячись мамі просто в очі. «Справді?» Мама здивувалася не менше за мене. «Що це задумала Тіна?» Я вирішив, що краще не втручатися. Хай Тіна робить свою справу. «Я запропонувала збудувати собачий тренувальний апарат». Мама глянула на килимок для сходів. «Собачий тренувальний апарат?» – перепитала вона. «Використовуючи мої найкращі колготи, як я бачу?» Тіна ствердно кивнула. «Я трохи зашвидко крутнула педалями, тому стрілка зірвалася і застрягла». «Ми не змогли її витягти», – втрутився я. «Ми перелякалися за неї, і тому викликали пожежників», – закінчила за нас мама. Кілька секунд вона дивилася на конструкцію, яку ми спорудили, а тоді тяжко-тяжко зітхнула. «А я думаю, що ви обоє були вельми нерозумними. Але цього разу принаймні не опинилися в поліції. А тепер наведіть тут лад і поставте на місце мій велосипед. Треворе Ларкі, ти мені винен пару колгот». І вона задихано попрямувала вгору сходами, щоб переодягнутися.